Ну, з приводу роботи НАБУ у мене є питання, чому досі дійсно повним обсягом не розслідувано ті факти, які оголосив Сергій Ваганян щодо Баканова і Наумова. Але тут, в принципі, питання не тільки до НАБУ, а до СБУ. Так само, як і в питанні у випадку у кейсі Галущенка, тому що Галущенко в даному разі його діяльність можна розбити на дві частини. Перше – крав, а друге шкодив енергетичній безпеці України. Там, де крав, то що 4,5 мільярди або 112 мільйонів доларів, які виводилися на офшорні, на Бенневіс через фірми, фонди, які очолювані були людьми, я одразу зараз скажу, людьми близькими до Фірташа і Семена Могилевича. Я вперше говорю про це, тому що я знаю осіб поки що, але не буду зараз називати імен до НАБУ. Вони дуже хочуть, щоб першими вони назвали ці особи. Я знаю цих осіб. Це люди, які близькі і займалися однаковими справами із Фірташем, і були в одні ті самі імена, були в офшорах, які були пов'язані з Семеном Могилевичем, російським кримінальним авторитетом. Тому в даному разі це двушки в Москву тут заграли новим яскравим зеленим кольором. І тому ця історія насправді говорить про те, що повернути 112 мільйонів доларів кешем, готівкою, які були вивезені, буде така собі історія. Не дуже і легко. Там же будуть ще розслідуватися дії цієї схеми, яку організувала група на чолі із Міндичем. В Галущенко займався, там його родина займалася там прикриттям і операційними питаннями в цій схемі. Але те, що він намагався втекти, означає, що інформація про готовність видати йому підозру у нього була. І, вочевидь, оскільки НАБУ тут готує, коли вони підготують всі документи для того, щоб видати аргументовану підозру, він спробував втекти. Проте, коли виїжджав Чернишов у відрядження, або коли втікав Міндич і була тоді в Державній прикордонній службі своя людина у Єрмака, це колишній голова ДПСУ Дейнека, зараз сам, до речі, звинувачений в корупційній справі, то тоді це можна було провернути за наказом голови Державної прикордонної служби. Тепер ця система після реалізації скандалу, цієї операції Мідас, ця система була зруйнована. Оцей спрутик, то він трошки порубали частину їхніх щупалець в салат. Проте не до кінця. І тому, вочевидь, Галущенко хотів скористатися можливістю втекти за кордон. Добре, що не вийшло. Далі що буде? Далі, я думаю, що у нього є шанс для того, якщо він буде здавати вищих за себе осіб. Але він дуже боятиметься це зробити, тому що, ми чули, що Сергій Ваганян каже, що ставалося з людьми, які починали говорити. Тобто люди починали просто фізично зникати. Тому і Галущенко це так само добре розуміє, але він пов'язаний же не тільки із тим самим Шефіром або Міндичем, найближчими друзями Зеленського. Шефір взагалі його привів тоді в міністерство, хоча сам Галущенко був людиною з орбіти колишнього народного депутата України, нинішнього сенатора Росії, героя Росії, зрадника Андрія Деркача.
Саме Андрій Деркач, якщо ви пам'ятаєте всі, він отримав контроль над Енергоатомом, де відбувалися всі махінації і розкрадання, більшість розкрадань, по які розкрило Національне антикорупційне бюро. То Деркач отримав цю структуру, як не як Енергоатом, в якості подяки від Зеленського за те, що Деркач, реалізовуючи спецоперацію ФСБ Росії з дискредитації Порошенка і Байдена, публікуючи так звані записи їхніх розмов, він дав підстави для порушення кримінальних справ проти Порошенка і Байдена, які були закриті тільки після того, як Байден став президентом Сполучених Штатів Америки. Тому в даному разі Деркач він привів в енергетику дуже багато своїх осіб. За Галущенком прийшов такий собі Миронюк, який був зараз один із фігурантів справи Мідас, який теж звинувачений, має підозру по цій справі. І цей Миронюк був як радником Германа Галущенка, в тому числі і на посаді міністра, так і помічником народного депутата Деркача. Отже, там була ціла структура під кришею такою, під керівництвом російського агента. І знову ж таки двушка на Москву починає знову грати новими зеленими кольорами. Тому і тут от я би розділив на дві речі. Чому отримав Деркач Героя Росії? Тому що простим зрадникам таку найвищу нагороду фашистська держава не дає. Але Деркач її отримав саме через те, що він завдав через свою групу величезної шкоди українській енергетиці. По-перше, розкрадання, які вплинули на здатність української енергетики вистояти в цей час. А друге, відвертим саботажем. А саботаж полягав в тому, що Деркач і його Галущенко, як людина Деркача, і його команда, вони зривали в Міністерстві енергетики програму із розподіленої газової генерації або комбінованої генерації когенераційних установок, для того, щоб у разі, коли розбиваються великі енергетичні вузли трансформаторні або руйнуються теплоелектроцентралі, то виникають такі собі відокремлені енергетичні острови, то якщо в цих енергетичних островах буде розташована середня генерація газова, то вона би дала можливість просто уникнути таких сильних блекаутів і утримувати українську енергосистему, яка весь цей час зараз перебувала на межі колапсу. Просто вона і зараз перебуває на межі колапсу. Тобто, насправді, всі ці люди, вони здійснили удар не просто по фінансовій спроможності енергетичної системи. Вони завдали шкоди безпеці України. Енергетичній загалом. Хто має цим займатися? Має займатися СБУ. Чому СБУ мовчить? Тому що якщо почати цим займатися, можна вийти і на вище керівництво. А там страшно. А питань дуже і дуже багато. Тому що я ще з 23-го року відстежував, що відбувалося в Енергоатомі. Наприклад, коли в Енергоатом оголосив тендери на закупівлі для окупованої Запорізької атомної станції. Ще раз вам кажу, для окупованої станції. Вони закуповували, там буквально купу всього, навіть кейтеринг для буфета за 250 мільйонів і навіть корм для риб у ставку охолоджувачі. Тобто, ще раз я кажу, на Запорізькій атомній станції перебувають російські військові. Вона перебуває поза межами контролю України. Це ядерний об'єкт підвищеної небезпеки. І Україна тоді, виходить, закуповує послуги. Для чого?
Тому що Україна взагалі не може, не контролюючи цей об'єкт фізично, відповідати за те, що там відбувається. А таким чином вона прив'язує дії керівництва «Енергоатома», які були під Деркачем, вони прив'язували Україну так само до відповідальності через оці закупівлі для Запорізької атомної електростанції. Тут, в принципі, не тільки про те, що ці гроші йшли, в принципі, в нікуди, бо постачання товарів було неможливо зробити, а й юридично Росія могла сказати, що вони не відповідали за будь-що відбувається там, вони не відповідають, тому що ось дивіться, от навіть Україна закуповує товари і послуги для станцій, значить вона там тримає контроль. Тобто це взагалі була ще одна підстава для того, щоб порушити кримінальну справу за державну зраду і завдання шкоди безпеки України. Тобто тут насправді там клондайк. Просто по Галущенку це клондайк. І я думаю, що якраз до Єрмака в будь-якому разі доберуться, тому що він і в цій справі був, скажімо так, його як Алібаба був дотично пов'язаний до деяких схем. Але я думаю, що Єрмака чекає набагато серйозніша справа, коли почнеться реалізація питання по корупції в сфері оборони. От там, я думаю, що ми і тут, коли дивимося про вкрадені 4,5 мільярда гривень готівкою, там, або 112 мільйонів доларів готівкою, там, я не знаю, можливо, вони якось там частково в гривнях, частково в доларах крали. А там, я думаю, будемо так само. Дуже сильно здивовані. Ну, дивись, всі ці історії мене цікавить багато чого, але головне, щоб дійсно не нагадувало це класичну рибалку на National Geographic. Спіймали, показали і відпустили. Історія зі Злочевським демонструє саме такий кейс. Історія з тим же самим Трухіним. Так само. Таких кейсів величезна кількість. І дивовижно, що це люди або які пов'язані з ригами, або з владою. От їх намагаються не чіпати. Я не можу це пояснити. Більше того, вони досі з владою працюють. Ну, група Льовочкіна Фірташа голосує у Верховній Раді. Зараз, якщо їхня людина буде замішана в оцій справі по фонду, через який виводили гроші з енергетики, ну, ясна річ, що вони будуть дуже проти того на Банковій, в Офісі Президента, щоб цих людей чіпали, тому що вони є костелем для нинішньої кульгавої монобільшості, яка взагалі ні за що проголосувати не може. Дивись, найпростіше пояснення. Ні, я це розумію головою. Але прийняти це як виправдання? Приймати неможливо це, тому що це не приймається, тому що це просто є зрадою інтересів України. Але для них головне утримати владу. Поговоримо про це. До речі, про Ваганян. Бо влада почала нарешті реагувати на викривання корупції в СБУ, коли керували СБУ Баканов і Наумов. Так от, влада почала реагувати на заяви Ваганяна, який розповів про корупцію керівників СБУ, лейтенанта Баканова і бригадного генерала Наумова. Але як реагувати? Шляхом тиску на свідків у його справі. Після гучних заяв про продаж санкцій, поїздки голови ДБР Сухачова до Відня та можливих зв'язків з Зеленським, в Одесі затримують екс-охоронця, який повинен був бути свідком. Його родині зараз нібито пропонують умови звільнення, щоб Ваганян щось написав, підписав, далі. І далі найцікавіше, мені Ваганян сказав, що він звернувся до тебе, і ти написав вже якісь звернення, і з'ясувалося, що людини взагалі там в реєстрі нема, без ВФП не пройшов, кинули зразу на фронт. Що відбувається? Скажи мені, будь ласка, і що буде далі? Це відбувається традиційна низькість цієї влади. Вони діють як, просто от те, що називається низько. Абсолютно
негідно. Тобто вони дійсно закінчили в 19-му році епоху гідності, а зараз тільки закріпили те, що гідність людини для них є ніщо. Бо насправді я розбирався, я дивився документи, охоронець, колишній охоронець Ваганяна на прізвище Каїр, він має абсолютно 100% залізобетонне підтвердження відстрочки, тому що він наглядає за за родичем, у якого своїм дядьком, у якого він залишився єдиним взагалі родичем. А цей дядько, він є інвалідом першої групи дитинства. І цей колишній охоронець Ваганяна є єдиним його доглядальником. Єдиним. Родичів більше нема, що підтверджено документально тому, що його найближчі родичі вже є померлими. Тому в даному разі є рішення опікунських рад, рішення суду щодо опікунства, тобто все повністю є, всі документи. Проте ні про що тут ніхто на ці документи абсолютно не зважав. Я зробив звернення до міністра оборони Михайла Федорова і до командувача сухопутними військами, у віданні якого перебуває система ТЦК, для того, щоб вони негайно розібралися і припинили відверте беззаконня. Тобто закон чітко забороняє брати людей, у яких відстрочка, по догляду за важкохворими людьми. І тут, в даному разі, тут просто відбуваються дійсно дуже дивні речі. Спочатку його сказали, що його перевели в 425-й полк в Скелю, потім виявляється, що вже не там, а в 155-й бригаді, але все це неофіційно, і людину фактично перекидають в різні місця, але паралельно ідеться, дійсно, йдуть сигнали від... Не відверто, це торги, ідуть торги. Це фактично, це називається, от будемо називати речі своїми іменами, взяли заручника. Ну, я просто не розумію. Люди, які займаються такими речами і беруть заручника і торгують життям і здоров'ям не одної людини, яку забрали, а двох людей, підопічний, якщо він залишається один, це теж загроза його життю і здоров'ю, то вони вважають, що безкарність буде тривати вічно. Я не думаю, що безкарність буде тривати вічно, і так само, як в будь-яких випадках інших, коли ТЦК влада використовувала не як інструмент мобілізації, а як інструмент зведення рахунків чи шантажу. Я впевнений абсолютно, що люди, до яких було застосовані такі незаконні методи, вони ж рано чи пізно все згадають і прийдуть спитати з тих, хто чинив це беззаконня. В даному разі я буду чекати, я написав ці звернення до міністра оборони і командувача сухопутними військами, помітивши їх як термінові. І оскільки в даному разі це вже йдеться про те, що йде тиск на людину, яка володіє інформацією, яка свідчить про злочини в державних органах влади, зокрема в Службі безпеки України, часів Баканова і Наумова. Тому в даному разі це вже виходить за межі простої мобілізаційної історії. Це є вже питання державного тероризму, якщо хочете, коли викрадають людину і починають шантажувати рідних, що вони мають зробити для того, щоб ця людина повернулася додому і повернулася до виконання своїх обов'язків як доглядальника за важкохворим родичем. Дорога редакція, мені 16 років, на вулиці весна, і я офігіваю. Ну, десь так, бо пояснити це здоровим глуздом я не можу. Більше того, коли мені розповідали, як дружина бігала і намагалася подати заяву, а й зразу, і в ТЦК, і в поліції, кажуть, коли Ваганян підпише, зразу повернемо
чоловіка. Я вчаюсь, по-перше, звідки вони взагалі знають це прізвище? По-друге, а як в них це взагалі реалізується в форматі правових стосунків? Мені дійсно дуже хочеться зрозуміти це. І третє, я хочу запитати, ми точно рухаємось в бік Європи? Тому що це мені особисто здається, все ж таки нагадує практику, яку використовують наші сусіди зі Сходу, а точно не Європі. Це русський мір. Це русський мір в його найгіршому прояві. Абсолютно точно, тому що можна говорити про українські речі, виступати з проукраїнськими патріотичними промовами, а в результаті будувати тут русський мір. Оце така дихотомія у Зеленського і всієї його банди, яка займається такими речами.